24 лютого в приміщенні Білгород-Дністровської міськради відбулось чергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Під головуванням першого заступника мера Вадима Кесарчука присутні розглянули чотири питання порядку денного. Першим заслухали начальника управління з питань цивільного захисту, оборонної та мобілізаційної роботи. Юрій Майзліс звернув увагу на ситуацію, яка вже багато років турбує місцевих мешканців під час дощів. Исходя из рельефа местности, исторически сложившейся схемы застройки города, ливневой канализации в городе не предусмотрено. Значит, вы знаете, что в нашем городе исторически сложилось так, что улицы радиально отходят от крепости, потом они по хорде пересекаются улицами поперечными, эти улицы своими оконечностями упираются в лиман и, как правило, заканчиваются ливнестоками, так называемыми ериками. Что это предусматривало? Что вода будет стекать из улиц, которые отходят от крепости, потом по поперечным улицам уходить в лиман. Та вода, которая оставалась на дорожной части улиц, она через брусчатку и песок просачивалась в грунт. Поэтому ливневой канализации не было предусмотрено, все это решалось. Как рассказал Юрий Майзліс, такая система канализации была дієвою до 1945 года. У связи с тем, что позже основные точки отведения ливневых стоков до лиману были в хаотичном порядке забудованы гаражами и другими спорудами, під час дождей Білгород-Дністровський просто потопает. Из обстановки, которая сложилась на сегодня, наиболее угрожаемые участки города – это перекресток улиц Портовая, на Залежности, мост. Второе. Район совхоза, перекресток улицы Гагарина и Приморской. Третье. Перекресток улиц и район Киевское Татаро-Мариинского восстания. И вся часть города, которая находится ниже улицы Кишиневской, около 45 домов по опыту последних 20 лет, потапливается в результате поднятия уровня воды и ливневых стоков. В этом году планируется проведение работ по оборудованию ливнестока и откачке воды на перекрестке улицы Гагарина и Школьной. Второе, под мостом улица Бугасская, Портовая. І в районі вулиць Київська та Татаро-Мариинського восстания. Юрій Майзліс відмітив, що Білгород-Дністровський забезпечений необхідною технікою. Крім цього, працівники міського центру благоустрій до початку наступного тижня мають перевірити та очистити основні існуючі ливнестоки для того, щоб вода безперешкодно відходила до лиману. Підтримавши проект, присутні перейшли до інших питань. Вони заслухали інформацію про те, скільки людей у 2016 році загинули під час пожеж і на воді. Та як попередити наслідки. Про те, які збитки нанесли городянам січневі хуртовини та як допомогти місцевим мешканцям. Чому виник питання, що ми звернулися з просьбою допомогти підприємству? Тому що маршал Березова-13, це дом, частично жильці отаплюються централізовано, частично ні. І в результаті такої перегрузи, низької температури, сильного вітру, який теж привів до зниження температури і в квартирах, в тому числі, и те, которые не имели централизованного отопления, не выдержал нагрузки, кабель сгорел. Кабель они не находятся на балансе у нас, они не находятся на балансе города. Их в прошлой каденции должен был принять на баланс облэнерго, но так и не принял в силу различных причин. Поэтому в тарифе у нас не заложено таких затрат. И мы вынуждены были, чтобы не держать людей в холоде, потому что это могло привести к чрезвычайным последствиям для людей, для их здоровья, даже жизни. Мы этот кабель взяли в долг и установили его тогда своими силами. Как рассказал Володимир Красовский, для того, чтобы в найкоротший термин заменить кабель и відремонтувати дах еще однієї пошкодженої будівлі за адресою маршала Бірюзова, 4, підприємству довелось закупити обладнання за свій рахунок. Сума збитку складає 9250 гривень. Підтримавши прохання про виділення коштів для КП «ЖЕО-1», присутні завершили засідання. Наталія Чеботар, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.